Dort wie man schaut, der Terrasse ist der Bachtale. Komm ein Schoner, ich komm ein Dickhell. По поводу Дана с Гуччи звонит, по векову интернету взял и страмите меня. Мы там нам ты пущал кола те дозволу дякавайте, Марин. Может, когда пока у судова и саве Мануша присутствовали, когда те разрешили, не разобралась его и приехать меня на камел, меня приглашали. 16 лет тому назад ла приглашав мерно ром, ла тире дадес, ла тире мама, кай воне те вен, а мен са те розберуться, те оде на мен ди маре лове, а воне зелена песко со мнак. Каде кай ви хохавел, те помале лавдел, те дело дел, ке коте 500 грам сас, коте на сас 500 грам, коте даже 200 на сас. Звони ваки мене малкако прал, тоже пенелас, приїдьте на шепетовку и будемо розбираться, када сас ише, 17 чи 18 год тому назад. Кадай время, кадя само. Вони обдумалися за 16 чи за 17 год. Варіколенді під пендяка, кадай вони мене те требують. Варіколенді посоветував. Це схалено дел палюма, те дело дел. Коленді під пенел, кохо хавел. Коленді коте совєтресо, те дело дел. Те порозмар'ям пе вони. Кай вони жана, кай вони ріна, пе кай вони жана. Ленді ресовєчики і ленді підказують, кай вони те жані, кай вони те лені, со вони те тярені. Все хохаві маса. Кай все хохаві маса. Кадай дано вої фарте до бардя, пека тільки в ром тебе жав мерно на связь. Латі фарте понаравився мерно ром. А вовпе кацаве тільки боже наплювати, ти нам утре зверху мерно ром. І те тхан мене ромесці є дєдом, як ви бачають, яка шія, і саворе мануша поманошунив. О, Даночка, то ми ж не трогаємо тіре ромес і тіре дадеса, ми ж не трогаємо. А ми ж жювля розбиралися, ми ж жювля писи рішали, ми писи бітінасас і тікесі содікасас. А ми ж коте ж одна тіро присутствував. То почему тіро дадна вигуляв, тіро думав, ну шенця, тука ми ж виставляє, ми кадя поняла, кай ту похожу фарти. Резина. Пезина, когда и бибити, че дядько, че биби, че кури, и ту мы в саворе коте. На месте, когда саворе одинакові, ту мы в саворе коте. И ту дала жас, позара, ты весь жас, когда саворе страми машкара и мануш, ты шо с бали бы пативатери. А муша, кот у тебя, когда саворе разрешение, по сенду, кай ту ты страмиш. Тепер ту ти, когда страму полпале, думуй. Тиряма мати, кот у ти, кот ты підпенелас. Тересиняки. Кот у ти советував. Тире боятості те велкода. Тире внучки. Кадя се ту заклинаєш, мене бояцен, мене внукен, теперень кодай закльони питути. Те дело дел савестрами ту пендян, теперень туті, а де тірі кісі, а де тірі бах, а де тірі доля, а де тірі драма, а де тірі заробітки. Де ложка, де пілі. Кадь можу блять тірень, а де больниці, де родоми, теперень туті, а думуй кодай, тірі дадесь, теперень ладумуй. Тірі ромець ми страмить не буду, бо мене жена, мелес наді клемкала ме анаса соту, мені біті насас, мелес наді клем. А тіро дад присутствувай, ласи харена з посельдою і щаве. Вовна камелас і туме на каменас. А зараз ту мені посоветували, ко обленас, каз туме обленас, каз туме розмаренас. Лецепенца, лемолотенца, пабаренас і чера манушенді. Пехаладенца жанас, іракленца жанас пе мануша. Даночка, а Даночка, меку ти камав, ти давнума, дочку ту мені. Дочку. Ту бістердану все сусас ту мені. Туме камелке ту мені мануша ти традив, Дан. Ту ж по халі манушенді решерать. Мерне ромеску, умарде мерне ромес. Умарде леді вирос, умарде. У Саворенко умарде. Туме лепхиєну, марена. У Савор тумаре сім'я, в Саворенко халі туме. Порозганяли кох карів. І скіювай пакети за ріни, кай шіври. Але хамок, але пакети. Марена сумучували. Кай жили ром тумен стояти, де ладе тумен позастрелюють. А ти туменко ти йси. Але ні на, але грішас у маренас, хабаренас і потеренас на кленця халавденця. То ми солохаденця, ми назадас халавденця, ми солохаденця. І свічка скутила вам казав. А ту явно, пендян, павсаври люма парні пендян. Кай тут іси возможність, ти помарин ікони, тя мама тіре, тут те дело, тут у мене ти помаринко, ти помарин ікони. Кай тут іси возможність, іра.
Borienga, la quiere Borienga. А вони камень на нейтральній стороні, ми скажемо декоростень камень. Давайте декоростень. Буду зараз лентів виконувати, що вони за камень, а ми будемо виконувати. Було тебе, до мене на шепетовку, тебе опираєшся. До мене Мануш отвітив, кай де шепетовка, ні сонна вела. А вела спокійно розберетеся і традена, Мануш отвічав. А ту ми перепригуєте все, ту ми подай президенті, ту ми завімена Тєрина, де ладили ту ми позастрелюють. Кадя са ту ми стріляють, стріляють, де ладили позастрелюють, кадя ту ми. І жала ту мару широте де ладили. Де асфальті, порозмарки на перах і повиточують ту ми. А ти ту ми повісти. І коблен, копіть панел, ко ту ми ді савєтує. Са ту ми те Тєрин, карі ту ми те Жан, са ту ми те чіпляєте, су ту ми те панел. І кострамить, копіть панел. Дурно пусто. Давай. Кого заклинає Манушень? Коленді пише коментарії. Коленді сопенел, кай ленді не наравиться, кай напаленго. Те порозмаргін пиво не те делодел. Кай Манушень, чужонен, заклинають, проклинають. Ленді бия цен, те велкода ленді. Казу не трогаю, чужонен Манушень. Кадя і Віка Солахалас у Новограді, кай вой ще й барі, кай вой молодець, Солахадя Манушенді. І трогає чужоне Манушен з Хмельницького, Лезоська, чужоне Манушен не при чом. Трогають, Солахалас, кай вой фарти ще й барі, традяв Хмельницький, хохадя Манушен.